Розпочнемо ми з мапи бойових дій, а саме з Луганщини, де повідомлялося, що впродовж доби по всій лінії Креміна-Сватова тривали бої. Зокрема, російські пропагандисти інформували, що наші бійці наступали в районі Стельмахівки, Андріївки та Райгородка, а це всього за 11 кілометрів від Сватого. В той самий час військові РФ намагалися наступати на захід від Креміної, а саме в напрямку Лимана та населеного пункту Терни, де нині, ймовірно, ведуться бої. Окрім цього, ворог пробував просуватися і в бік Білогорівки, це трошки нижче по лінії фронту. Однак, все марно, українські захисники залишились на своїх позиціях, а окупанти зазнали втрат. Ну а далі ми переходимо до Бахмутського та Авдіївського напрямку, де загарбники впродовж доби обстрілювали наших бійців з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, а саме в районах населених пунктів Бахмут, Соледар, Зеленопілля та Яковлівка. Російські джерела також стверджували, що бої нібито тривають у промисловій зоні Соледара, а також біля Спірного та в районі Вугледара на заході Донецької області.